Здравствуйте, зрители нашего канала, и сегодня мы поговорим о такой игре, как «Пойми меня» на украинском языке. О, сало! Доброго дня, підписчики нашого каналу! Сьогодні ми будемо розглядати українську версію гри «Зрозумій мене». А почати огляд цієї чудової гри я хотів би з невеличкого анекдота. Представте собі звичайний день в українській сільській школі. На уроці етики вчитель каже: «Учні, зараз ми з вами поговоримо про стереотипи. Ось, наприклад, стереотипи різних народів та національностей. Я вам буду задавати питання, а ви мені будете відповідати». Питання перше. Яка національність по стереотипам найгладчіша в світі? Пан Кізяк, відповідайте нам. Так, це я знаю, це американці. Так, правильно, яка нація дуже жадібна і складає таке копійочку до копійочку, нам відповідатиме Катя Сопляк. Це євреї, мені батько розповідав. А яка нація їсть тільки одні макарони? Громадянин з'їж сало, кажіть. Це італійці, вони хліб із хлібом їдять. Так, звичайно. А яка нація із самого рання до самого вечора п'є горілку і щами заїдає? Василь Гузнолиза, ну відповідайте. Тю, так то ж русські. То всі знають, що ви таке питаєте. Так, і останнє питання. Яка нація може за копійку рідного батька вбити? І тут голос задньої парти. Ну так і шо, зато ми гарно співаємо. До чого це все було? У багатьох людей за час існування та спілкування з українцями склалися деякі стереотипи, що українська мова не мова і що вона дуже кривенька. Але це не так. За останній час український народ став більш патріотичним та свідомим, тому й настільні ігри почали виробляти та купувати саме українською. Певна річ, щоб не тільки розважитись, а й покращити своє володіння рідною для себе мовою, розвіяти низку стереотипів, довести скептикам, що ми є окремою державою зі своєю мовою та традиціями. Тому огляд на українську версію гри я маю намір робити саме українською. А для тих, хто не розуміє українську річ, буде випущен віддільний ролик з російськомовної версії гри. Але досить патетики, треба рушати до огляду, розпакування та правил цієї чудової гри. Настільна гра постачається в коробці з плотного картону та вкрита захисним шаром плівки. В комплекті постачання є декілька листів з картками. Картки треба виймати, і це не дуже цікавий процес, тому я раджу зробити це заздалегідь перед тим, як ви сядете грати. Процес виймання карток займає приблизно 10-12 хвилин, але якщо у вас зібралась велика компанія, то ви можете зробити це за 1-2 хвилини, поки хтось із друзів зачитує правила гри. В коробці також ви матимете ігрове поле, інструкцію, 4 фішки та кубик. Також 280 карток, 210 із яких зі словами, 1260 слів, 50 карток із знаменитостями, 300 знаменитостей, 10 карток з емоціями та 10 особливих карток. Картки треба розсортувати по класам та розкласти на ігровому полі. Визначити кількість гравців та розмістити фішки на позиції старт. Кубик кладуть посередині ігрового поля. У гру «Зрозумій мене» грають командами від 2 і більше осіб, але я раджу грати не менш ніж в 4. Головне завдання гри полягає у тому, щоб пояснити слова своїм товаришам по команді іншими способами, в деяких випадках за допомогою малюнків або жестів, так, щоб члени вашої команди змогли відгадати якомога більше слів, перш ніж закінчиться час, наприклад, 1 хвилина. Чим більше слів відгадує команда, тим більше вона зможе зробити кроків вперед на ігровому полі. Та команда, яка першою дійде до фінішу, перемагає в грі. Візьміть таймер на 1 хвилину, чисте аркуш паперу, ручку чи олівець, встановіть фішки на сектор старт, киньте жереб, щоб дізнатися, хто буде відгадувати слова першим. Розташуйте картки зі словами лицевою стороною вниз окремими стопками поруч із кожною командою.
покладіть особливі картки і картки з емоціями лицьовою стороною вниз на місця, позначені для них на ігровому полі. Команди по черзі обирають гравця, який буде пояснювати слова в першому раунді. Даний гравець бере деяку кількість карток із словами з ігрового поля – 10-15 штук, на кожній картці 6 слів. Потім інші команди обирають число від 1 до 6, наприклад, 2. Стартуємо час, і гравець починає пояснювати слово під номером 2. Коли команда відгадує правильну відповідь, пояснюючий кладе картку на стіл і починає пояснювати слово під номером 2 в наступній картці. Увага, додаток до правил. Пояснення слів. При поясненні слів не можна згадувати будь-яку частину слова та однокорінні слова. Відгадане слово повинне точно збігатися зі словом на картці. Пояснюючий гравець допомагає відгадуючим знайти правильну форму слова. Якщо слово складається з двох частин, і хтось відгадує першу частину, ви потім можете використовувати цю частину слова в подальшому поясненні. Робіть як можна більше натяків і припущень до тих пір, поки не буде вгадане слово або поки не закінчиться час на годиннику. Однак найважливіше – це пам'ятати, що ця гра для розваги, і не приймайте ці правила занадто серйозно. Домовтесь між собою про те, наскільки гнучкими можуть бути правила. Візьмемо за приклад слово «клавіатура». Пояснювати треба приблизно так. Пристрій для вводу інформації в комп'ютер із кнопками. В даному поясненні немає згадування про будь-яку частину слова або однокорінних слів. Тому таке пояснювання є найбажанішим. Або слово «байка». Пояснювати приблизно так. Чотирнацька коротенька історія, не маюча під собою фактів. В даному поясненні немає згадування про будь-яку частину слова або однокорінних слів. Тому таке пояснювання є найбажанішим. Кількість карток на столі із вгаданими словами вказує, скільки ходів вперед може зробити команда. Увага, додаток до правил. Помилки та пропуски. Якщо гравець, що пояснює, припускаються помилки, наприклад, називає частину слова, зазначеного в картці, слово не буде прийняте і команда повинна зробити один крок назад по ігровому полю. Тому кожна команда повинна уважно слухати пояснення інших команд. Наприклад, якщо команда вгадала 4 слова, але гравець, що пояснює, зробив одну помилку, то команда робить хід на 3 поля вперед, а не на 4, на кількість вгаданих слів. Право ходу переходить до наступної команди. Використані картки повертаються вниз колоди, невикористані картки передаються наступному, що пояснює, який, можливо, також захоче взяти кілька нових карток з поля. Увага, додаток до правил. Поля з числами на ігровому полі пронумеровані від 1 до 6, і тепер номер слова, який має пояснюватися, буде визначатися тим номером, на якому знаходиться фішка команди. Наприклад, якщо на ігровому полі фішка команди знаходиться на цифрі 4, то наступного разу команда буде пояснювати слово під номером 4 в картці. На ігровому полі є також розважальні поля, коли фішка команди потрапляє на одне з цих полів на початку свого ходу, то застосовується особливий спосіб пояснення. Увага, додаток до правил. Наразі у нас ігрове поле з емоціями. Візьміть верхню картку емоцій з колоди. Ця карта покаже, з якими емоціями ви повинні пояснити слова. Коли ви намагаєтесь пояснити слова, ви повинні бути здивований, злий, похмурий, зніяковілий, істеричний, засмучений, реготаючий, радісний, ображений, сонний. Все залежить від того, яка картка буде лежати зверху. Треба завчасно домовитися з командами, як ви будете пояснювати слова. Завдання це доволі складне, тому за домовленістю можна використовувати лише одну картку. Наприклад, якщо з заданою емоцією ви зможете пояснити всі 6 слів,
то раунд буде вам зарахований. Але якщо ви відчуваєте в собі акторський талант, то команда опонента може загадати вам цифру, і ви починаєте пояснювати слова в стандартному режимі. І якщо у вас багатий досвід, то ви можете пояснити більш ніж 6 слів. Але пам'ятайте, що все це потрібно зробити за одну хвилину. У нас є картка злість, у нас є картка із словами, і тепер невеличкий приклад, як це правильно робити. Ей ти, сумне створіння, хочеш, щоб я тобі пояснював? Ану йди сюди, спробуй вгадай, я тобі зараз сам все поясню. Це така річ нероба, на якій літає твоя теща вночі, але трошки менша за розмірами. Так, віник, наступне слово, це електронний пристрій, за яким я бачу тебе і всю твою родину, дупи виледачі. Так, комп'ютер, слухай сюди, мерзотник, негідник. Це дуже велика зірка в нашій галактиці, зірка на ім'я, так, сонце. Імітуйте заданий емоційний стан, використовуючи тільки свій голос, вираз обличчя і мову жестів. Команда намагається відгадати слова. Якщо вам вдасться пояснити всі слова в заданому емоційному стані без штрафів, то ваша команда отримає право кинути бонусний кубик, але тільки якщо інші команди вважають ваші пояснення переконливими. Картка емоції показується всім гравцям. Увага! Додаток до правил. Пояснення розважального поля. Кожен раз, коли команді вдається успішно виконати завдання розважального поля, вона має право кинути кубик, який дає бонусні очки від 1 до 3. Якщо на кубику випадають числа 1-2, то ви отримуєте один бонусний крок, якщо 3-4 – 2 кроки, якщо 5-6 – 3 кроки. Це означає, що команда може пройти на ту кількість полів, скільки вона вгадала слів, плюс кількість додаткових кроків. Для прикладу візьмемо максимальні параметри. Наприклад, команда вгадала всі 6 слів з картки, та розважальне поле дало бонусом плюс 3 кроки. Таким чином фішка стоятиме на полі знаменитості. Увага! Додаток до правил. Візьміть верхню картку знаменитостей з колоди. Запустіть годинник і почніть пояснення зазначених знаменитостей у тому порядку, в якому вони перераховані в картці. Команда намагається відгадати слова. Якщо вам вдасться пояснити слова без порушень правил, то ваша команда отримує право кинути бонусний кубик на розважальному полі. Якщо ви пропускаєте знаменитість, то застосовуються правила при помилках. Крім реальних знаменитостей і назв музичних груп, в картках зазначені також назви відомих коміксів і героїв мультфільмів. Правила пояснення карток знаменитостей аналогічні правилам пояснення звичайних карток. Припустимо черговий випадок з розважальним полем, але додамо трошки ігрових хитрощів. Наприклад, доля нас привела на поле з особливою карткою. Особливі картки поділяються на два типи – картка «Намалюй слово» і картка «Покажи жестами». Візьміть верхню картку з колоди особливих карт, запустіть годинник і починайте пояснення слів. Номер слова обирають інші команди. Карток із словами за допомогою жестів або малювання в залежності від того, яку картку ви витягнете. Команда намагається відгадати слова. Якщо вам вдасться пояснити слова без порушень правил, ваша команда отримує право кинути бонусний кубик на розважальному полі. Особлива картка показується всім гравцям. Особливості картки «Намалюй слово». Відповідь має бути намальована таким чином, щоб команда могла її відгадати. Слово не можна писати. Необхідно проявити свій талант малювання. Малюючий повинен мовчати, але може своїм виглядом дати зрозуміти, що його команда вгадала частину слова. Особливості картки покажи жестами. Пояснення проходить строго без слів. Слово, зазначене в картці, може бути пояснено тільки жестами. Гравець, який пояснює слово, може показувати на частини тіла. Якщо скорочено, то ця частина нагадує всім відому корову, крокодил або пантоміму. Наразі, мабуть, це все, що я хотів вам розповісти про цю чудову гру. З приводу конкретного екземпляра, який ви бачите на відео,
Є один невеличкий нюанс. Гра вже розпакована, картки вже відділені від основного листа. Я ретельно вивчав правила цієї гри, тому буклетик з правилами трошки пошарпаний. Тому, щоб не ображати наших покупців, ми вирішили зробити цю гру акційною. Ми доукомплектуємо цю гру цим чудовим пісочним годинником, який в стоковій коробці відсутній. Кому сподобалося відео, ставте пальця вгору. Кому не сподобалося відео, ставте пальця вниз. Підписуйтесь на наш канал, для нас це дуже важливо. Всім дякую за перегляд і на все добре!